Києві чоловік накинувся на інспекторку з паркування, яка зробила йому зауваження про порушення правил та попросила перепаркувати машину. Про це повідомили у Київській міській прокуратурі. За даними слідства, чоловік відмовився виконувати вказівку інспекторки, тож вона фіксувала номер його автомобіля на відео. Я тобі носа зламаю. Не дай Бог. Що не дай Бог? Будь розкажу в суді. Зламаю носа. Тебе це не руки! Руки! Як наслідок, інспекторка отримала забої ноги та плеча, а водій після конфлікту втік з місця події. Працівники поліції встановили та затримали 54-річного чоловіка. Правоохоронці розпочали кримінальне провадження. Порушнику загрожує від 3 до 5 років обмеження або позбавлення волі.